звітували. І знову першими депутати від фракції БПП «Солідарність» у Львівській міськраді за рік роботи підготували 459 звернень та запитів та надали понад 700 матеріальної допомоги львів'янам. Також з ініціативи фракції розробили 8 ухвал. Серед головних досягнень – досконалення системи під час голосування за громадські проекти, ініціатива викупу спортивного комплексу «Торпедо» для суспільних потреб. Голова фракції Петро Адамик також виокремив позицію депутатів щодо збільшення кількості та облаштування дитячих та спортивних майданчиків. Наша ініціатива – найбільший об'єкт в парку культури імені Богдана Хмельницького – реконструкція стадіону. Це чітко наша ініціатива. Сотні міні-об'єктів інфраструктурних, там, починаючи від хідників, закінчуючи якимись відремонтованими балконами. Окрім цього, вдалося втілити і чимало соціальних проєктів. До прикладу, поступися місцем тому, хто носить у собі життя, місця для паркування батьків з дітьми, впорядкування їдальні Святого Йосифата для безпритульних та малозабезпечених. Серед позитивних досягнень і вдосконалення медичних закладів – закупівля обладнання та ремонтні роботи. Найважливішими завданнями, які я ставила перед собою на час каденції, це є Скнилівський парк. Наразі вже розпочаті роботи, і цього року 3 мільйони гривень було виділено на облаштування центральної алеї. Так само це дитячий садочок на Кульпарківській, 182, і вже він працює на повну потужність, і 14 груп, це близько 450 діток, відвідують цей садочок. У депутатів фракції майже 100% відвідуваність пленарних засідань та постійних комісій. Четверо обранців є головами федерацій різних видів спорту. Фракція БПП «Солідарність» складається із 10 обранців та є другою за чисельністю у Львівській міськраді.